налагодити взаємодію влади із молоддю та почути її потреби. Таке завдання молодіжної ради, яку створюють в Івано-Франківській міській тергромаді. В нашому місті величезна кількість молодих людей віком до 35 років, орієнтовно в відсотках десь понад 40% від загальної кількості населення. Це доволі висока цифра, і нам би хотілося, щоб власне молодь, це люди майбутнього, диктували умови розвитку нашого міста, нашої територіальної громади, були таким дорадчим органом. Тому, власне, молодіжна рада може стати дорадчим органом при Івано-Франківській міській раді для того, щоб все-таки доносити думку до керівництва міста, до депутатського корпусу про те, як в майбутньому має розвиватись наше місто, що пріоритетне і що би хотіла молодь для того, щоб так було. Галузевий департамент провів опитування серед молоді, аби дізнатися її соціальні запити. Саме молодіжна рада покликана захищати інтереси ровесників, розв'язувати їх проблеми та поглибити чинну молодіжну політику загалом. Однією з проблем серед молоді було те, що вони хочуть більше дізнаватися про неформальну освіту, вони хочуть дізнаватися більше про саморозвиток. Окрім цього, було питання, як ви вважаєте, чи потрібно покращити молодіжну інфраструктуру в місті, то там відсотків 80 сказали, що так. В першу чергу під такою інфраструктурою ми розуміємо молодіжний центр, ми розуміємо більше просторів. Молодіжна рада напряму – це місток для вирішення цих проблем серед молоді. Так? Ми як департамент будемо допомагати молодіжній раді десь напрацювати свою стратегію, свій річний план, якраз виходячи з тих проблем, з якими стикається молодь. От, і десь якраз молодіжна рада основним її завданням буде вирішення цих проблем, які постають серед молоді. Ну, оскільки ми як департамент не можемо працювати тільки на вирішенні цих проблем, так, у нас є ще якась наша поточна робота, то молодіжна рада вже зможе напряму вирішувати ці питання. Нині активісти місцевих громадських організацій об'єдналися в ініціативну групу. Вона розробить концепцію молодіжної ради. А от наприкінці січня відбудуться установчі збори, де офіційно створять новий консультативно-дорадчий орган Івано-Франківської міської ради. Для того, щоб стати членом молодіжної ради, потрібно власне належати до інституції громадянського суспільства. Потрібно бути власне жителем Івано-Франківської територіальної громади і мати від 14 до 35 років. Громадська активістка Яна Боблинська має намір поповнити ряди молодіжної ради, щоб підтримувати шкільне та студентське юнацтво. Найбільша проблема, напевно, серед молоді, на мою думку, це простір для розвитку, тобто створення молодіжного центру, також профорієнтація, тобто часто школярі не знають, куди їм йти, де проводити майже все своє життя, здобуваючи професію. Необхідні документи на вступ потрібно подати до міського департаменту молодіжної політики та спорту до 6 січня. Роксолана Бабій, Світозар Савчук, новини на Вежі.